Градобій, який пронісся Закарпаттям минулого року, чи не найбільшої шкоди завдав жителям села Текова Виноградівського району. Люди досі не можуть оговтатися від лиха. Град зрешетив крівлі на будинках місцевих та на державних установах. Побиті вікна, діряві дахи. На деяких будинках досі не замінили крівлю. Тому добре видно, наскільки сильним був градобій. То взагалі було таке, що хата залишилася взагалі без криші. Так, криша, ну, та криша була, бо ото такі великі куски і леду падали, що то моментально таке, що взагалі ніч. Таке лише і решето було. Велике, таке велике, як гусяче яйце. У нас черепицю було закрито, то все у дребезк розбило, такі великий град був, так що все, стіна. Тоді ми почали робити стіни тут. Ще й плопун попадав. І то все і збило, все понищило, все. Град зрешетив покрівлі на 450 будинках місцевих. Із області селянам, які постраждали, виділили по 445 гривень 13 копійок. Із сільського бюджету – 554 гривні 87 копійок. Разом це 1000 гривень на одне домогосподарство. Держава через з районного бюджету виділила на наше село 201 тисячу дали, ми з місцевого бюджету, сільського бюджету добавили 250 тисяч гривень. І лише ми достали 1000 гривень із цієї ради. Більш нічого. Та ми ще такого не знаємо. Шифера це обійшло 60-70 тисяч гривень. Я б була теж з моєї пенсії не могла, якщо не молоді той. Моя внучка та й дядь. Селянам, які відносяться до реформаторської релігійної громади, благодійний фонд виділив кошти додатково. Після градобою нам через угорських реформатів допомогла швейцарський благодійний фонд, допоміг, перекрив реформатську фару. Кожній сім'ї, де живуть реформати, які відносяться до нашої реформатської громади, отримали по 5200 гривень. Це 100 будинків у селі Теково. Інші жителі села, які не мали грошей, щоб перекрити дах, взяли кредити. А ось пані Марія і зимувала без крівлі. Я проживаю одна, самотня. Будинок пошкоджений не тільки після градобою. Ну, їжджають ці вантажівки, бачите, вони там, то теж трещини, так, так. Наробило шкоду на 100%, знесло кришу, повибивало вікна. В зимі я так зимувала, що на мене в кінці января відкрилася криша. На мене падало, дуло, ноги, руки відмерзали в хаті. Отоплюватися я не могла, тому що ну просто воздух топити не можна. Я просила, щоб виділили із області мені комісію, здала всі необхідні документи. У відповідь я отримала 400 гривень. Чоловік та дитина жінки померли. Живе одна, каже, що працювати не може за станом здоров'я. Я пенсію не отримую. Не працездатна ні рука, ні ноги, взагалі я не працездатна. Жінці пропонували роботу, однак вона відмовилася. До лікарів, щоб отримати групу інвалідності, не зверталася. Пішли до неї, зробили акт обстеження. Значить, вона так і сказала, що вона ніякі сезонні роботи виконувати не може. Чому? Бо в неї рука не працює. Доктор каже, ніколи до неї не зверталася ні по якій хворобі. Жінці у першу чергу виділили рубероїд. 200 листів шиферу, які надійшли згодом, розділили між багатодітними родинами. Також отримав шифер учасник АТО. У сільській раді кажуть, у Текові чимало стареньких, одиноких, які живуть на межі бідності. Мою першу чергу надали після градобою, надали то, що у нас перше було, що ми могли було дати, то 1000 гривень, як і всі будинки постраждали. Як тільки поступив рубероїд від Міністерства надзвичайних ситуацій, ми в першу чергу надали рубероїд. А таких одиноких, перестарілих у селі в нас багато. Щодо державних установ, найбільше постраждала школа та сільський клуб. Наразі обидві установи перекрили.